Сесія Мукачівської міської ради під час карантину відбувається у приміщенні Мукачівського драматичного театру. На чергове засідання з'явилося 26 депутатів. Загальним рішенням лічильну комісію, створену на минулому засіданні, залишили без змін і перейшли до розгляду порядку денного. Пропоную питання порядку денного з 1 по 22 включно прийняти пакетом. Чи в когось застереження на рахунок цього? А питання 23 розглянути окремо. Чому 23 питання розглянути окремо? У мене особисто виникає конфлікт інтересів, відповідно пропоную його розглянути окремо від пакетного голосування. Серед цих 22 питань – припинення діяльності відділу охорони здоров'я Мукачівської міської ради шляхом його ліквідації, внесення змін до бюджету Мукачівської ОТГ, звільнення від сплати за договорами сервітутного землекористування для розміщення тимчасових споруд, терас, фізичних та юридичних осіб, діяльність яких тимчасово призупинена у зв'язку із дією карантину. Конфлікт інтересів у міського голови виник у питанні щодо укладання та припинення договорів оренди землі комунальної власності Мукачівської ОТГ. Проте і це рішення депутати прийняли у цілому. Іванчо, Ілов, Йовнаш, Кіш, Ковач, Кравчук. Серед питань порядку денного депутати приймали рішення щодо підтримки малого та середнього бізнесу і медицини. Сьогодні ми прийняли ряд важливих рішень. Я думаю, це допоможе трохи малому місцевому бізнесу, позбавлення 2 місяці єдиного податку. Також виділення коштів на лікарню. Ми придбаємо ще один ПЛР-амплифікатор, апарат, який дасть нам можливість іще збільшити кількість тестування, яке ми проводимо на базі ЦРЛ. Тоді ми, можливо, зможемо ввести платну послугу для інших районів Закарпатської області і також їм допомагати. Міський голова розповів також про ситуацію із коронавірусом у Мукачівській ОТГ. Всіх хворих ургентних, які поступають в лікарню, тестують на ПЛР, незалежно від того, чи в них є признаки ГРВІ, застуди, чи вони є ургентними хворими, тобто інсультниками, чи будь-яка інша проблема. Відповідно, ми маємо дані в реальному часі. Я знаю, що з цими трохи затримка в обласних закладах, тому що у них черга на декілька днів, 3-4 дні у них черга на тестування. Завершити сесію міський голова вирішив, наголосивши на дотриманні правил карантину та заклику залишатись вдома на травневі свята. Поки маємо берегти всі себе, берегти своїх рідних. Закликаю всіх максимально утриматися від поїздок на травневі свята. Треба ще перетерпіти, особливо зараз, наступні декілька тижнів після того, як пройшла Пасха, можливий знову пік спалаху епідемії.